Всім привіт! Я Саш Білос. Сьогодні ми будемо проходити смеш ад. Далі. Окей, чекпоінт 5. У мене вже 274 шарика мало. Але йдемо. Правда, ми проходимо. Окей. Ой, я промазав, ну нічого. Воно розбиває навіть метал. Воно не розбиває, все одно. Знищує там неподалік отой самий скло. Ну, частину, ну це правда. Це нова суперсила. Залежи, ось мій точці буде все. Все, що є. Окей, попробуємо. Не дуже. Ну чому? Ну я не розумію. От я дійшов до сюди. Давай попробуємо. Пройти той рівень і парочку. Добре. Треба дойти. Це лишилося 2-3 рівня. Чекайте. Не звертайте увагу на фон. Окей, давай йдемо далі. Ого, можна таким трюком. Я не обов'язково вчинити все заново. Ну і краще плюс. Але з якимось шансом це так і давати. Окей, розбиваємо. Отут приємно. Видно кінець. Я не розумію, коли буде нову люди тут добавлять нові рівні. Адже тут тільки. Добре, воно. Ого, одним шариком розбивав по три. І дійшов до половини цієї. Встановив чорний экран. Просто я думаю, що це може сохранити заряд, і це напевно правда. Ну, це вони
І вони тримали, і, ну, що правда, він підвисає. І я помітив, що заряд вже набагато довше тримається. Через те, через той чорний екран. Попробуємо пройти це. Як же ми... Як я профессіонал, правда, по цій грі. У мене був ще баг, який я зупинявся і не міг рухатися. Ви бачите, що я це не показав вам. Окей, розбиваю. Ого, їх зразу три штуки! Цих босів. А той, він для... Це надто близько. Тому що... Тому що він... Тому що він дуже далеко. Можна зайдіти туди, але... Не вийшло. Правда, це зробити гості дуже важко. Тому що він далеко. Тепер він до мене достатньо. Але він до мене достатньо відстані. Тут таких штук, напевно, додалося. О! О, сьома точка. Ага. Іде. Так ось. Ось ці штуки. Ой. Короче. Опа, опа, опа. Ой. Ого-го-го! Як тут все складно. Ти думаю, мати. Тут все так легко. Окей, розбиваємо тут. Окей, короче, ми були переходом на мінімум. Дуже економно розходиться. Дуже економно. Ось чому у мене один з комент з підписників, можливо, на безстап у мене. Що в мене в безкінечному режимі, ну в класіки. 885 чарків, коли сюди йти. Офіціальний. Офіціального кінця. Ці гри. Щоб побачити офіційний кінець, ну то в нього йде безкінечність 2. Тобто там безкінечність 3 словом. Все-таки там пройти неможливо. Ого, у мене... У мене 413 чарків багато. Ого, я його знищив легко. Зразу два пістоли я знищив, ого. Це останній рівень сьогодні. Або як так? У мене 400. У мене дуже багато шариків. Тим більше у мене їх буде, тим краще. Знаєте, що у мене дуже багато, і більше мені запишуть.
не потрібно, все одно я мушу брати їх далі, тому що потім тим... Ой. Стій. Блін, да, не вбив тебе. Да, отрівно. Вимкну. Ну, да. Я мусив вимкнути мобільні дані, тому що... Напевно, витратив всі 10 гігабайт. Ну, все. А мінус одно, дурно, сам переключився. Для того, щоб жерти гроші. Який хороший. Короче, у мене 400 шариков. Ага, скільки у мене буде їх шариков. Скільки у мене їх буде в кінці, я думаю. Я не знаю, що у мене. Ось, тут більше дитин. У мене... Ой, ну ні, нічого. Окей, не буду показувати той етап. Опа, ось вже наступний рівень. Окей, є. Ось, мабуть, 4 ходили свого шляху. Дайнесу 570 шариков у мене є. Добре, я дійшов до сюди.